За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 23-24 листопада температура уночі 0,7 морозу, у день від 3 морозу до 4 тепла. В Україні буде переважно без опадів, на сході та південному сході мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу та ожеледь. На дорогах крім півдня місцями ожеледиться, вітер північно-західний 5-12 метрів за секунду, місцями пориви вітру, у день 23 листопада, у суботу на Київщині 0 плюс 2, місцями сніг. У неділю у день 0 плюс 1 із проясненнями, у Києві у суботу у день 0 градусів, сніг, у неділю у день нульова температура, хмарно, з проясненнями.